радіо «На дотик». «На дотик». Наскільки важливо людям, які поготів або на лінії вогню, або ще гірше на окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях, наскільки їм важливо знати, що вони цінні і важливі? Про що твоя виставка, якщо можна? І я тебе називала якраз як людину, яка знає, що таке Донецьк, яка знає, що таке окупація рідної землі з 14-го року. Ну, тобто, тому тобі так болить і відгукується Запоріжжя. Отже, про що ця виставка і наскільки, ну, от, як оцей зв'язок з тими, хто на тимчасово окупованих, або дуже близько до лінії фронту, як його підтримувати? Ну, насправді я скажу таке, що на цій дискусії я запитала, чи знають глядачі і дискутанти, хто був в залі, мій проєкт довгий «Плавник Андрівна», який називався, вони сказали ні, не знаємо. Ага. Ну, нічого. Я розповіла, що був такий проєкт, коли моя мама 5 років жила на окупованій території, я кожен день майже підтримала з неї зв'язок, деколи декілька разів на день я дзвонила їй. І все, що вона мені говорила, я писала в Фейсбук, малювала, навіть потім п'єси ставилися, мультик з'явився, багато цього. Але все це про те, що я тоді казала, що якщо я з мамою зустрінусь, то як я буду з нею говорити, якщо я не знаю, що вона переживала. От це був такий проект. Я не знала, що він закінчиться її смертю в 2019 році, але я тоді переконана була, що саме це треба робити. От, наприклад, нещодавно я прочитала, хтось пише, от там я поїхав в Європу, Україна не дуже хоче, щоб я поверталася, якісь такі спігвання. Угу. Але якщо чесно, я пам'ятаю, що я тоді бажала, що я маю більше ресурсів на Україні, яка була не окупована, і тому я маю до мами стукати, я так, маю більше її слухати, я маю. І для мене було це очевидним, тому очевидним, зараз, так. Тому зараз ті, хто виїхали через те, що складно біля фронту, або мають дітей з будь-якої точки України, вони мають підтримувати зв'язок, як я тоді підтримувала з мамою зв'язок. Тобто для мене було очевидно, я маю знати, через що вона проходить. І це просто не випадати з контексту. І, якщо чесно, я от навіть все знала, як побудовано їхнє життя, є газ, немає, електрика, як навіть ці блокпості побудовані на той частині, тому що вона мені все розповідала. Я навіть намалювала все це і показувала людям з цих міст, і вони казали, Боже, як це дійсно так. Там по шагах, по опису, по розказам мами. Тобто я настільки була еквіпта англійською, тобто настільки знала, що там відбувається, але, на жаль, моя мама померла, і ця літопись нібито кінчилася з її смертю. Але, знову ж, от цей підхід, да, який я тоді використовувала, багато людей пізніше мені казали, Олексіна, ти не оселила для нас Донбас. Тобто вони, власне, через маму, через цю розповідь знали багато про те, що вона була. Я чесно скажу, я 9 років живу цією війною, і от, ну, такий приклад. Знаю, що в якому там році з'явилися навіть картки Республіканського банку. Люди тут, на жаль, тоді на Україні, яка не була окупована, не знали про таке. Тобто все в деталях я тоді знала. І зараз скажу, що це геть важливо. Може, хтось, коли ми вже опинимося, ну, в Донецькій області, відкриємо ці мій текст, і, може, це буде така карта дорожна для фасилітаторів майбутніх. Тому я і поїхала в Запоріжжя, що я теж хотіла знати, що ви переживаєте. Радіо «На дотик». «На дотик».